На Прикарпатті мати звинувачує виховательку в побитті сина. До садочка трирічний Дмитрик походив тільки 2 тижні. За цей час поведінка малого змінилася, з'явилися на тілі і синці. Мама, аби з'ясувати, що ж насправді відбувається в садочку з її дитиною, зашила диктофона в ковтину. Коли ввечері прослухала запис, жахнулася. Однак у садку все записане назвали бурхливою вигадкою. Деталі в сюжеті. Це Дмитрик. Йому 3, і він, як і більшість його однолітків, сьогодні мав би йти до садочка. Та відвідувати дитячий заклад малий навідріз відмовляється. Ні. В садочок підеш? Ні. Чому? Мене там б'ють. Дмитрик – наймолодший син Оксани. Жінка розповідає, щойно малому виповнилося 3, повела його до садочка. Сама планувала влаштуватися на роботу. Кілька перших день раділа тому, як син швидко адаптувався в новому середовищі, аж раптом почала помічати зміни в поведінці малого. Ми почали замічати, що він якусь навіть шкоду зробить, до нього це він ховається. Тобто якісь от вже у нього такі, що він чогось боїться. Вночі почав плакати. Були синячки, отут де поясниця, і на руках були синяки. Мати марно намагалася з'ясувати причину такої поведінки в самого Дмитрика. Але зазвичай балакучий, життєрадісний малюк уперто відмовчувався. Ми питали у нього, він нічого не казав. Урешті Оксана вирішила піти на хитрість і відправила сина до садочка із вімкненим диктофоном на мобільному телефоні. Ось телефон у кармані, і тут він був зашитий. Так, я зашила, щоб нитки видно не було. Коли ввечері прослухала запис, була шокована. Каже, на ньому плач сина, услід за ним чути ляпаси, а потім Дмитрик просить нікуди його не віддавати. Діма, куди тебе вела вихователька? Туалет. Туалет. В туалет? Була. Вота. У мене були такі відчуття, що я її готова була розірвати. Уже наступного ранку Оксана була на порозі садочка, принесла з собою запис. Але жінку лише звинуватили в бурхливій фантазії. І повідомили, що до педагогіні з 10-річним стажем зауважень немає. Дуже прекрасна, тихенька жінка, скромна. Вона навіть не може крикнути не так ще щось зробити. А дитина постійно так плакала. Постійно всіх бив. Сама вихователька нині у відпустці. Усі звинувачення у свій бік Любов Михайлівна відкидає. У неї своя версія подій. Діти гралися між собою, і він почав плакати. Я взяла його за ручку, відвела до стільчика. Він далі плакав, відвела до шкафчика, щоб кашкетик поставив. І він плакав, не буду. І нічого такого не відбувалося. Я не піднімала руку на дитину. Ображала дитину чи ні, взялися з'ясовувати в районному відділі освіти. Через той такий випадок у садочку навіть створили спеціальну комісію. Наслідки перевірки обіцяють оприлюднити не раніше, ніж за 2 тижні. Службова перевірка по сьогоднішній день триває. І якщо з'ясується, що вона застосовувала силу, я впевнений в тому, що даний вихователь буде звільнена з займаної посади. Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна» СТБ.